Звуки будівельної техніки, робота працівників. Спочатку підприємці та жильці, які працюють чи живуть по вулиці Божанка, не звернули увагу на шум. Вийшовши у двір, побачили, що забудовують аварійний вихід. Підприємці кажуть, не розуміють, яким чином забудовник взявся за роботи саме тут. Мало того, що це єдиний аварійний вихід з будівлі, приміщення знаходиться в історичній частині міста. Ця частина саме цієї будівлі – це будівля першої Чехословацької республіки. Вона є історичною, якщо ви звернете увагу на побудову самої будівлі, це цілий комплекс, який повинен зберегтися в такому виді, який він є. Це також історична частина міста Ужгород. Працівники взялися зносити основну конструкцію будівлі, якій вже понад 100 років, кажуть орендарі, а будують все на газових мережах. Питання зараз стоїть про мережі, які йдуть саме через цей проїзд. Наскільки буде доцільним закласти цей проїзд, наскільки буде доцільно там щось будувати, зважаючи на те, що там проходять важливі мережі, які мають відношення до цілого будинку і на якому зав'язаний весь будинок на опалювальний сезон. На даний момент я не бачу змісту це забудовувати, замуровувати без розробки якогось плану. Не забарилися у справі і активісти. Іде з'ясування, тому що і по законодавству, і по здоровому глузду не можна передати аварійний проїзд, який забезпечує евакуацію людей, інші протипожежні правила, куди проходять газові труби, не можна його ні забудовувати, не передавати ні у власність, ні в оренду. Пояснюють, аварійний проїзд належить громаді, однак якимось чином мерія передала його у комунальну власність і згодом передала в оренду. Причому зареєструвала об'єкт через районного реєстратора. На місце події викликали поліцію. Добрий день. Підприємець жодних документів пред'явити не зміг, а у мерії кажуть, все згідно норм. Адже підприємець змінює вікна і всі документи оформлені. Звичайно, що були пред'явлені всі документи. Всі документи – це значить договір оренди, який є діючий. Також є погодження орендодавця на проведення ремонтних робіт. Там не здійснюється ніяка реконструкція або добудова, там проводяться звичайні ремонтні роботи. Також є кошторисна документація, звичайно, з визначеним переліком цих ремонтних робіт. Вся ця документація була пред'явлена всім бажаючим, хто там був на місці. Це незрозумілі роботи, тому що це в орендованому приміщенні проводиться ремонт, заміна вікна, тобто ніхто не замуровує ніякі проїзди. Там є, напевно, ті, які писали ці звернення, або цю ситуацію роздувають, вони не були навіть на місці, оскільки там є відокремлене приміщення ізольоване, там є двері, вікна, здійснюється їх заміна. У міській раді запевняють, аварійний проїзд ніхто не чіпає, однак орендарів турбує питання арифметики. Адже приміщення, яке ніби буде орендувати новий приватний підприємець, має від сили 25 квадратних метрів. Та в документах, які вдалося отримати, йдеться про 60. На їхню думку, така кількість квадратних метрів написана якраз з допомогою метрів проїзду. Будемо робити запити, будемо звертатися в компетентні органи, будемо виясняти. Молодці громадські активісти, що це помітили з вікна, що почали розбивати будівлю. Наразі питанням займаються правоохоронці. Тим часом на черговому засіданні сесії міської ради приміщення вже увійшло в перелік тих, що підлягають під приватизацію.